Згідно з законом про мобілізацію, військовозобов'язані мають оновити свої дані до 16 липня 2024 року. Що очікує тих, хто не встигне цього зробити 12 липня, розповів старший офіцер юридичної служби Житомирського обласного ТЦК ТСП Дмитро Молот. 11 квітня 2024 року Верховною Радою України прийнято закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який неофіційно називається законом про мобілізацію. Цей закон вносить зміни в майже 20 нормативно-правових актів та, окрім іншого, визначає обов'язок для військовозобов'язаних на протязі 60 днів для осіб, які не перебувають на військовому обліку, прибути до територіальної соціальної підтримки для постановки на такий облік. Для інших військовозобов'язаних це прибути для уточнення своїх облікових даних до центрів надання адміністративних послуг, електронного кабінету військовозобов'язаного або до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У разі невиконання військовозобов'язаними таких обов'язків, такі особи можуть бути притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності. Так, відповідно до частини 3 статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення призовником, військовозобов'язаним та резервістом правил військового обліку передбачене покарання у виді штрафу у розмірі від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. Таке ж покарання передбачене за частиною 3 статті 210 прим. 1 цього ж кодексу за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Окрім того, у разі ухилення військовозобов'язаним призовником резервістом від військового обліку після попередження начальником територіального центру комплектування та соціальної підтримки настає кримінальна відповідальність, передбачена частиною 1 статті 337 Кримінального кодексу України. Також Кримінальний кодекс України, а саме стаття 336, передбачає відповідальність за ухилення від мобілізації, від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Щодо буферного режиму, буферного періоду, то така інформація в нашому Житомирському обласному територіальному центрі відсутня. Тобто у нас кінцева дата – це 16 число. Щодо притягнення до відповідальності, то ви повинні розуміти, що не всі особи, які з якихось причин не оновили дані, автоматично не стають правопорушниками. Адміністративне правопорушення – це має в собі чотири складові – об'єкт, суб'єкт, об'єктивна і суб'єктивна сторона. І вже відповідний начальник територіального центру при вирішенні питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності буде розглядати саму суть правопорушення, якщо таке відбулося і за яких причин воно відбулося, і вже надавати окрему оцінку по кожному факту. Якщо ж людина всіма своїми діями хоче оновити дані, але з об'єктивних причин не може достоятися черги за день, то така обставина, вона виключає склад адміністративного правопорушення. Але зрозуміло, ці всі обставини потрібно як начальнику територіального центру встановити, так само особі повідомити і надати відповідні підтверджуючі документи. За правилами військового обліку, військовозобов'язані, призовники та резервісти зобов'язані уточнювати свої облікові дані за місцем проживання. В іншому місці ця особа не зможе належним чином оновити свої дані, тому що оновлення даних – це не питання-відповідь, а складання певних документів, які наявні в конкретному територіальному центрі комплектування соціальної підтримки або його відділі. Тобто людина, яка проживає в Житомирі, вона теоретично може з'явитися в Вінницю чи в Київ, але там, в цьому територіальному центрі, її не здійснює відповідні записи, оскільки не буде уповноважена та особа. У разі, якщо на особу накладено адміністративне стягнення у виді штрафу, і ця особа не може з якихось причин його сплатити в визначений статтею 307 Кодексу України про адміністративні правопорушення, в визначені строки, це 15 днів, особа не сплачує штраф, та після спливу цього строку територіальні центри комплектування соціальної підтримки передають відповідні постанови для їх примусового виконання до виконавчої служби. Так, вже виконавча служба на підставі постанови відкриває виконавче провадження і здійснює примусове виконання.